To jest miasto Sumy, które znajduje się prawie na granicy Ukrainy z Rosją. Tutaj kontynuowali swoją misję niektórzy z naszych kolegów obserwatorów Rzeczypospolitej Polskiej. Znajdujemy się teraz pod główną siedzibą Partii Regionów w miejscowości Sum. Za mną znajdują się plakaty z hasłem jednego z kandydatów Partii Regionów na prezydenta Ukrainy. Dzisiaj mamy dzień wyborów, więc jest to jawne naruszenie ciszy wyborczej. Что стало? Что случилось? Ну, что получили мы письма. Детям нету, конечно. И в конверте у меня 300 гривен. Что там, чи случайно, чи як там, чи специально, чи что, я не знаю. 600 гривен было. Угу. И так это... Так и лист. А то есть лист от кого? Виктор Янукович. Письмо, да, чтобы за него голосовали. Я с больницы вышла, деньги я растратила. Нету, конечно. Но я не думала, что это... Я просто сказала, пришла, проголосовала и говорю, вот так и так вот. Когда пани достала этот лист? Когда это было? А на заводе давали деньги, по 300 тоже гривен на заводе давали. Вот как бы они всем дали еще по 300, и внуку, и сыну всем, если бы по 300 дали. Вот. А чего они только мне, я не знаю. Я у соседки спросила, сейчас голосовали, говорю, а вам дали это письмо, прислали такое? Она говорит, нет, не прислали. А нам прислали, ну, он не это самое, не хочет. Чего делать, что ты пани не стала? 300 гривен. На заводе по 300 гривен давали, как Янукович приезжал агитировать, но сказали, что это премия. Премии ей дали 300 гривен. Зарплаты 1,5 месяца там не давали, а 300 гривен дали всем по 300 гривен. У нас есть наблюдатель от газеты, от прессы. Они зафиксировали на видеокамеру следующий факт. Зашел молодой человек, не подходя к членам действия комиссии, не получая бюллетень и не заходя в кабинку, вынул откуда-то бюллетень и бросил его. Это все зафиксировано. Он передан сотрудникам правоохранительных органов. Он спрашивает, то есть вы утверждаете, что вы не выносили никаких карт, никаких бюллетеней? Нет, я выносил, вот на вход вынес, хотел попросить ручку. А что, в кабинке для голосования нет ручек? Ну, я чуть-чуть. Ага. Я вышел, девушка, до девушки без своей, хотел взять ручку. Ну, вот, да, на вход. Она говорит, что ты сюда вышел с бюллетенем, нельзя. Я пока пошел, зашел в кабинку, проголосовал, вкинул, и такая ситуация получилась. На Сумщині намагалась викрасти весь набір брудних технологій. Від грубого
грубо використання адміністративного ресурсу при лояльності силових структур до ось таких каруселі з бюлетенями. Ще одна річ, що річ у тім, що ми проводимо кампанію практично без фінансування. Без фінансування. Натомість партія регіонів має, крім адмінресурсу, Ющенка ще має величезні кошти російського олігарха Григоришина, який фінансує цю кампанію. Багато людей, пана Деркача, Андрія Деркача, який курірує народного депутата, який від партії регіонів, який курірує Сумську область. Який, на жаль, використав свою телекампанію, радіокампанію «Ера» для розповсюдження дезінформації. Щодня телекампанія, телерадіокампанія «Ера» розповсюджувала дезінформацію щодо СОМ. А чого до чого та інформація? Те, що торкається найбільше підприємств «Сума», «Хімпром», «Фрунзе». Розповсюджувалася інформація про те, що при Тимошенка, що завдяки Тимошенку вони знаходяться в поганому стані. Це практично застосовується російський досвід. Mamy ich więcej, bo jeszcze są na prezydentów miast, sejmików, rady miast, bardzo dużo wyborów. U nich osiągnąłem wyborów, bo wybrała rady miast, ale dzisiaj nie można wybrać. Кому вообще? Кому-нибудь или кому конкретно? Мы пришли посмотреть, как выглядит избирательный процесс, поговорить с главой штаба о наших правонарушениях. Спасибо большое. И наша дорогая. Ассистент. I dobrze, przyszliśmy tutaj porozmawiać o wyborach. Nie ma problemu? A kto was kierować? Ja. A kto was przynosił? My od Sejmu Polski, parlamentu Polski, byli przynoszeni parlamentem Ukrainy. Parlamentem? Tak. To ja почему спрашиваю, потому что выступают две недели представители Бюта. Ага. И говорят, мы пригласили польскую делегацию. Нет. Так я думаю, они вас устроили нормально, да? Нет, это не мы. Нет, это не вы, да? Мы другая миссия. Вы другая, да? А вообще-то, на самом деле, это неприятное обвинение в сторону наблюдателя. Не, я просто спрашиваю, нормально все, да? Это не этически, и это на самом деле очень... Это я просто говорю, что у нас есть такая ситуация в городе, я не вас обвиняю, я спросил у нее. Так что, пожалуйста, без обвинений. Кстати, это первый наблюдатель, который сыграл. У нас что? Приходят люди, разговаривают, нормально. То есть вы нам можете не разрешить снимать? Я могу. Я могу разрешить. А можете не разрешить? А могу вас попросить не снимать. А это значит, что вы имеете на это право, да? Ну, отказать... Ну, как человек я имею, конечно. А как вот здесь работник штаба избирательного господина Януковича, вы можете отказать в съемке для международного наблюдателя? Я не считаю. Имеете ли право? Я не имею права. Я вам разрешаю снимать. Так он будет самоделить? Что? Он будет самоделить? Если вы разрешите. А? Если вы разрешите. Я вас попросил не снимать. Вітаю всіх, хто щойно до нас приєднався. І ми продовжуємо спілкуватися із іноземними спостерігачами від Республіки Польщі. Це Яцек Петровський, його помічниця Марина Драко і політолог Іван Шерстюк. Отже, пане Іване, ми зупинилися на тому, що поки що ще рано... Судячи з ваших слів, робити якісь висновки? Звичайно, оскільки, як показує вже досвід не тільки української демократії, але ще й інших результатів виборів на пострадянському просторі, ми не маємо головні порушення під час голосування на виборчих дільницях. Головні порушення відбуваються під час підрахунку голосів, після закриття виборчих дільниць. Ви, очевидно, були в штабах, ви, очевидно, були в виборчих комісіях. Ставлення до міжнародних спостерігачів і оцінка їх роботи, їх можливої ефективності, пан Яцик. Перш на піхот відвідуємо штаб Юлії Тимошенко.
zostałem tam bardzo miło przyjęty. Też cała rozmowa jest nagrana na wideo, ponieważ też pozwolono mi tam nagrywać moje wysiłki. W drugim sztabie Wiktora Lekowicza było absolutnie inaczej. Na początku, kiedy przywitałem się z osobą przyjmującą ludzi, gości do sztabu, zostało przede mną zamknięte drzwi. Później też porozmawiałem właśnie z osobą, z szefem sztabu Janukowicza. Już myślałem, że sytuacja będzie podobnie jak właśnie w pierwszym sztabie, znów będzie miło, będzie mogli porozmawiać, ale okazało się, że nie zostałem zbyt ciepło przyjęty. No, usłyszałem tutaj, że może przez to, że najpierw byłem w sztabie politycznego przeciwnika, usłyszałem zarzuty, że jestem właśnie stronniczy. Na żal, cej czas dla efiru wyczerpany. Я нагадаю, що у нас у гостях були Яцек Петровський, міжнародний спостерігач від Республіки Польща, і Марина Дарко, офіційний помічник міжнародного спостерігача Яцека Петровського, Іван Шерцюк, міжнародний європейський фонд «Відкритий діалог». Дякую за розмову. Тільки українці можуть вчитися о демократії від поляків? Не тільки українці можуть вчитися демократії від поляків. Але також поляки від українців, бо тут було показане prawdziwa postawa obywatelska. A także Polacy mogą uczyć się od Ukraińców, ponieważ tutaj był pokazana grażdanska opozycja. Wszędzie, gdzie byłem, wszyscy skarżyli się, że będzie mała frekwencja. Tam, gdzie żałowali się na to, że będzie malinka jawka. Jak pytałem się ich, jak przewidują, jaka będzie, mówili, że 75%. Когда я спрашивал, какой она будет, говорили, что 75%. В Польше такая постава, так большая фреквенция, невообразима. В Польше такая настолько большая явка, вообще даже не можно себе ее представить, чтобы она была такой высокой в Польше. Więc następne wybory powinny tutaj przyjechać wycieczki szkolne i uczyć się od Ukraińców postawy obywatelskiej. Поэтому я думаю, что на след... Як ви ставитесь до того, що міжнародні спостерігачі з ОБСЄ визнали ці вибори демократичними? Ну, то я поважаю будь-яку думку і будь-яку оцінку, але це не обов'язково, треба цю думку поділяти і розділяти. Я думаю, що це явне перебільшення і це неточність. Інколи ОБСЄ дає такі оцінки, дає багатьом пострадянським країнам, включаючи Росію. Коли ми говорили про вибори президента Росії, ОБСЄ теж визнало ці вибори демократичними. Насправді, тоді в Росії, і всі аналітики про це говорили, відбувалися практично вибори без виборів. А мої колеги із Донецької, Луганської, Запорізької області повідомляли мені, що на багатьох ділянках, виборчих дільницях за Віктора Януковича голосували 99,9. Тобто навіть радянські часи, в умовах колишнього Радянського Союзу, за комуністичну партію Радянського Союзу, яка була, а тоді була однопартійна система, голосувала 95-96%, а за Віктора Януковича голосує 99%. Крім того, ми знаємо, і мені відомо, що були залякування членів виборчої комісії, просто залякування телефоном, попередження. Деякі довірені особи Тимошенко від страху, боючи за свої сім'ї, відмовлялися бути довіреною особою. Не шукаючи, ситуація залякування, страху, підкупу була характерна як мінімум для 4-5 областей України. Тобто, якщо ці факти не помітили представники ОБСЄ, тоді в мене виникає питання відносно намірів перебування їх тут, в Україні. W Polsce wybory przebiegają całkowicie inaczej, na innych zasadach i finansowo i personalnie. U nas nie ma na przykład podporządkowania polityki biznesowi. To jest niestety wielkim mankamentem polityki ukraińskiej. Też ktoś powiedział, że Ukraina to jest taki ślimak, który się posuwa bardzo powoli. Chodzi tylko o to, żeby się posuwał w odpowiednim kierunku. I podejrzewam, że to jest najlepsza taktyka i strategia dla Ukrainy. To jest ślimak, Ukraina jest olbrzymim krajem, terytorialnie, ludnościowo, ma mnóstwo problemów. Chodzi tylko o to, żeby się posuwał w odpowiednim kierunku i się posuwał w odpowiednim kierunku.
Українці доконали свого вибору. Тим разом все відбулося дуже спокійно, ніж на минулих виборах. Хоча ж не всі поділяють це здання. Не важно, хто з кандидатів виграє вибори. Важно, щоб відзвірчідляли вони волі народу. Єдне з певне. Якщо люди роблять сетки, часами тисячі кілометрів, щоб обсервувати вибори в обцем панстві, направда мушуть вірити в демократію.